Георгій Мазурашу, «Слуга народу», 203 округ. Тепер я би хотів трішечки поговорити про ефективність використання коштів. Так, варто стягнути ці кошти бюджетні в держбюджет для того, щоб можна було спрямовувати їх на оборонні потреби, але для цього треба, напевно, мати, як кажуть, бездоганну репутацію відповідним органам, які ці кошти використовують в оборонній сфері, зокрема. Тому що коли є багато зловживань навколо, і це публічна інформація, то, звісно, що трішечки, як кажуть, на Буковині треба мати фасу, щоб визнавати це, а не казати, що ви там їх неправильно використовуєте, а ми їх тут в центрі правильніше використаємо. Але про ефективність використання коштів – це і про ефективність безпосереднього використання їх у Збройних силах України. Я вам зараз скажу, ну, не виводячи публічну площину те, що не можна виводити, да, щоб на якісь там військові секрети не були оголошені. Так? Але, наприклад, розмова була недалеко від лінії фронту з хлопцями, добровольцями, до речі, яким особливий респект і вдячність, про те, що відбувається в наших військових підрозділах. Деякі. Не всюди. Є більш ефективні, менш ефективні в плані використання коштів в тому числі. І мені розказують хлопці, що, наприклад, там один з батальйонів, де чисельний склад там за 500 людей, 500 чимось, а запитують командира батальйону, а на скількох з цих понад 500 військовослужбовців ти реально можеш розраховувати у бойовій обстановці, да, для виконання бойових завдань. Командир подумав і каже, ну, чоловік 40. Окей, ще десь там кажуть хлопці військові, що десь ще троє на одного безпосередньо воюючого, там, да, чи в окопі, чи деякі завдання військові виконує, бойові завдання. Ще десь до троє треба, щоб працювало там, да, це, готують, ще щось там, обслуговування автомобілів і тому подібне. Але більша ж частина – це ті, з яких сам командир каже, що ніякого толку там немає. Так, їм не виплачують 100 тисяч доплату, але враховуючи, де вони перебувають, то десь 30 мусять доплачувати. То питання, чи це ефективне використання коштів, яких і так дуже не вистачає в держбюджеті для фінансування оборонних потреб? Для чого направляють туди тих, яких ловлять десь на вулиці і погрозами і примусом заганяють в армію, направляють туди для того, щоб вони заважали там, заважали тим, які сумлінно виконують бойові завдання у тому числі, і ми кажемо, що не вистачає коштів. Та краще, напевно, дати можливість більш гнучко використовувати ті кошти, які передбачені для тих чи інших підрозділів, для того, щоб і навіть самі керівники, ми ж орієнтуємося на стандарти НАТО, там, де мають більше можливості там, да, скажімо так, проявляти свої управлінські здібності і керівники нижчого рівня, хай би вони могли більше платити тим, які реально виконують бойові завдання, які реально важливі завдання для захисту вітчизни виконують, а не розпорошувати їх у тому числі на тих, які просто заважають, тому що з тих, яких заганяють примусом і погрозами в армію, з них там толку немає, лише зайві непотрібні проблеми. Тому що вони, як кажуть самі командири з тих країв, де дуже гаряче, близько до лінії фронту, вони відмовляються виконувати накази, вони залишають позицію, вони тікають, здаються в полон. І навіть гірші є ситуації, про які не хочеться говорити, озвучувати. Так для чого ми це робимо? Для чого ми витрачаємо кошти на тих, які могли би в цей час просто в тилу працювати на економіку? І ми б могли мати більше коштів для фінансування армії і тих, які на добровільній основі готові і захищають вітчизну на передовій. Треба вмикати, як кажуть, режим мобілізації здорового глузду і ефективно використовувати кошти і в тилу, і безпосередньо в армії.